Покинула рідний Маріуполь, коли тікала від війни. Прихисток знайшла у Дніпрі. Тут і почала спілкуватись українською, розповідає пані Катерина. Коли заборона, вірніше, все те, що рядом з тобою, перестало бути обов'язково російським, я згадала те, що я українка, і я взагалі гріх не пам'ятати мову моїх батьків. На вашу думку, чому українцям треба перейти на українську? Ви знаєте, є таке цікаве слово – впику росіянам. Мова ДНК нації. Є мова, є свобода. Із такими гаслами у Дніпрі пройшла акція «Маріуполь українською». Її організували одночасно в 16 містах України. Учасники закликали перейти на рідну мову та згадували, яким місто Марії було до окупації. Не тільки після початку вторгнення Російської Федерації, ще з 2014 року Маріуполь вже показав, що ми є українським містом. Ми виходили на різні мітинги, на різні флешмоби. Ми показували, що Маріуполь – це українське місто, було, є і буде обов'язково. Ми розмовляли українською вже і в БТУ, і на робочих місцях, як представники культури. Тому мову ми несли вже давно. Ця акція розпочинає великий проєкт, який приурочили до Дня української писемності та мови, розповідає кураторка Центру підтримки переселенців з Маріуполя. Великий культурно-просвітницький проєкт під назвою «Маріуполь українською». Він буде дуже великим, він буде проходити як в онлайн, так і в офлайн режимі. Будуть різні заходи для різної вікової категорії. Тобто це будуть аудіоказки для малечі, різні заходи, лекції, вікторини для дорослих людей, також інші просвітницькі клуби та акції для більш дорослих. Мета цього проєкту – залучити маріупольців, дніпрян та інших ВПО до вивчення української мови, до її покращення, до популяризації. Не варто забувати, що мова – це ще й зброя, каже пані Вікторія. Та нагадує, коли ворог заходив у наші міста, він одразу спалював українські книжки. Всі бібліотеки Маріуполя зараз повністю, вони прибрали з поличок україномовні книжки, частина вже спалена, частина там, я бачила, в мішках десь там на утилізацію кудись. Це говорить про те, що книга, мова – це наша зброя. І вони бояться цього. У центрі кажуть, навчатимуть українською всіх охочих. До визволення Маріуполя. Поляни озорі, широкі простори, у сонці рясна долина. Ой, як не любити тебе, моя рідна, рясна, запашна, в буйному цвіті сторона степова. Чарівні ж зерна, що Марко озерний колись, у землю пухку на добро висіва, щастя поверне сторона степова. Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».